Вітаю вас, дорогі глядачі! Знову з вами мамина школа і я її ведуча Марія Котенко. Сьогодні ми вам розкажемо, чому з 1 липня матусь не пускатимуть у декрет. А ще ви почуєте про талановитого тернополянина Дмитрика, який читати любить понад усе на світі. А рубрика «Спортивна хвилинка» зробить усе, аби ваші діти були здоровими. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. З липня відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами зараховуватимуть жінкам до страхового стажу. Це приблизно 4 місяці, 70 днів до пологів та 56 днів після, які нині у стаж не враховують. Чи варто жінкам особливо радіти цьому нововведенню, розповість мамина школа. Декретна відпустка – це відпустка, у яку йде жінка під час вагітності і після пологів. Аби ці 4 місяці зарахували в стаж, роботодавцю доведеться платити єдиний соціальний внесок, а це кругленька сума. От і виходить, що жінка не працює, а платити за неї треба. Адже досі відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами у страховий стаж, який враховується при нарахуванні пенсії, не входила. Враховували лише той період, коли жінка починала отримувати допомогу з догляду за дитиною. Відповідно, якщо ж ускладнені роди, то іще додається додатково 14 днів. І тому разом тоді становить вже 140 днів. На даний час момент особи, які перебували у відпустці в зв'язку з пологами і родом, не були застрахованими особами в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І цей період, тобто тих 126 днів, що я говорила, випадали їм із страхового стажу. Саме цим законом внесено зміни, і з 1 липня цей закон вводиться в дію, і на цю допомогу, яку особи одержують по вагітності і пологах, буде нараховуватися єдиний внесок. Тобто ми оцих 126 днів будемо зараховувати уже до страхового стажу. За словами спеціалістів, дискусії довкола того, враховувати чи не враховувати цей період до страхового стажу тривали з 2004 року. У 2010 році відповідні зміни намагались запровадити, але тоді Верховна Рада не проголосувала за цей закон. Натомість у травні цього року депутати таки вирішили обкласти єдиним соціальним внеском жінок, що перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами. На суму допомоги по вагітності і пологам буде нараховуватися єдиний внесок за ставками, за тими ж ставками, що і на лікарняні. Якщо загальною сумою сказати, чи загальною ставкою сказати, це буде 33,2% плюс 2%, значить буде 35,2% сплачуватися єдиного внеску. Мами нововведенням не на камеру схвильовані. Тепер жоден роботодавець не захоче, аби працівниці йшли в декрет. Адже якщо жінці нараховують 10 тисяч декретних, доведеться заплатити 3320 гривень єдиного соціального внеску. Якщо зарплата на підприємстві висока, ще більше. А буває, що в одному місяці у декрет йдуть відразу кілька працівниць. Жінки, які втратили роботу через ліквідацію установи або організації, мають отримувати допомогу у розмірі 100% середньомісячного доходу. Претендують на цю допомогу всі вагітні, які стоять на обліку в консультації. Жінки, які перебувають на обліку біржі праці, як безробітні, отримають допомогу в сумі розміру допомоги, яку оплачують в якості допомоги з безробіття.
Студентки та аспірантки претендують на допомогу в розмірі їх місячної стипендії. Жінки, які не працюють, і жінки – приватні підприємці – на допомогу в сумі 25% розміру прожиткового мінімуму. По закінченню декрету жінці продовжують відпустку у догляді за дитиною до 3 років. А зараз ми розкажемо, як підготувати кімнату до появи малюка. Кожна мама хоче, щоб вона була і милою, і красивою. Але також враховуйте, що дитяча повинна бути безпечною для дитини і зручною для вас. Постарайтеся не захаращувати приміщення всілякими дитячими дрібничками, поки в ній не оселиться ваш малюк. Почніть з основного – дитяче ліжечко, пеленальний столик, комод і, можливо, крісло-гойдалка. Все це купити за вигідними цінами нині зручно в інтернеті. Крім того, пізніше ви зможете продати речі, з яких малюк вже виріс, щоб купити необхідне йому зараз. Рекомендують, щоб у дитячій були дерев'яні прозорі двері. Це дозволить вам закривати кімнату від тварин і гостей, поки дитина спить, але все ж бачити її і чути. Прозорі двері можуть бути з малюнком на склі або вітражем, виконаним під інтер'єр кімнати. Також зсередини на двері можна повісити невелику фіранку, щоб вона не пропускала світло з інших кімнат вночі. Зручне крісло-гойдалка допоможе розслабитися вам і буде діяти заспокійливо на дитину під час годування. Якщо у вас є можливість придбати цей предмет інтер'єру, зробіть це, і ви довгі роки не пошкодуєте про витрачені гроші. А зараз мамина школа пропонує цікавий варіант декору кімнати. Night a little while ago, I had nothing to drink, I don't think. Okay, well maybe a glass of wine, but nothing that would loosen my mind to the point of seeing what I'm seeing in the sky. Whoa, an alien being, my mind can't make sense for what I'm seeing. It's beginning to take control, so I better watch out for the anal probe. We got UFO, hello, UFO, hello. Come in peace, we stay in war. We like to get drunk and fight each other in bars. And all I'm trying to say is if you were to look from the outside looking in, where would you begin? UFO. Маємо приємність познайомити вас із неймовірно талановитою дитиною, кращим читайликом Тернополя – Дмитриком Щирбою. Якщо б довелось би прочитати лекцію в інституті, ну всяке буває в житті, правда? Угу. На яку тему вона була б ця лекція? Ну, врахуйте, що це б якби в інституті, то мені то сумнівалося, що мені не довелося б читати лекцію з Гаррі Поттера, правда? Мабуть. Це треба, щоб мені сказали, на яку тему, наприклад, чи мені про якусь там літературу художню, чи мені про якусь там математику, чи ще щось. А якби мені дали такий вибір, що я будь-що можу цитувати, то я б грецьку міфологію там. Незважаючи на канікули, він читає у читальному залі обласної бібліотеки для дітей, у книгарнях, вдома в кріслі, біля вікна під акомпанемент дощу, у дворі на лаві, на ігровому майданчику, у маршрутках перед сном і після сну. І це у 7 років. Найдивовижніші місця і ситуації читання Дмитрику добре відомі. Найбільша кількість сторінок, яку ти прочитав? Мені чогось здається, ніби це так в єдиному такому комплекті книжок, найбільшому, то найбільше було сторінок у Гаррі Поттері. Так мені здається. А скільки там сторінок, ти не пам'ятаєш?
не пригадую, але десь 800, в сьомій, то це точно є 800, а в цих перший, другий і третій, то дуже, то менше сторінок, десь отакі, отака книга товщиною, а в тих, то книга отакі десь. Щоб було цікавіше, хлопчик веде щоденник прочитаної літератури. 300 видань вже вписано, і на цьому він не зупиняється. Я його веду десь з того року, що був передторіш. Десь 2 роки приблизно, так? Десь 2 роки. А скільки там записів? Записів 3-4 сотні. А як ти взагалі його ведеш? От звідки виникла в тебе ідея створення оцього такого щоденника? Та взагалі то це мама таке придумала. Так? Щоб запам'ятовувати, що ти вже прочитав? Щоб запам'ятовувати, що я вже прочитав, мабуть. Наприклад, Гаррі Поттер дуже часто повторюється. Але знаєте, крім цього Гаррі Поттера, ще читаю вже такі більш дорослі книги. Наприклад, «Діти капітана Гранта», «Робінзон Крузо», «Острів скарбів». Воно й не дивно, адже хлопчик у 1 рік і 3 місяці почав чітко розмовляти, а у 5 сам навчився читати і проковтнув усі можливі книжки з казками. А потім почав вимагати у мами чогось більш істотного на кшталт грецької міфології. Мене вразило тільки те, якою великою силою, якими великими такими подвигами вони обдарували отих своїх героїв і богів. Дмитрик продовжує дивувати усіх дорослих вмінням запам'ятовувати інформацію і бути надзвичайно цікавим співрозмовником. А яких ти українських письменників? Українських? Дуже люблю Франка, отакі його... коли ще звірі говорили. Ще мені дуже подобається, знаєте, такий у нього є твір «Лис Микита», де пісня перша, пісня друга. Дуже то цікавий твір. Вже навіть мультик є, але він, мабуть, не настільки цікаво його дивитись, наскільки цікаво прочитати. Це цікаво, але розумієте, коли читати, то можна в будь-який час взяти ту книжку на якій пісні розгорнути, на будь-якому слові, на будь-якій сторінці. А от в мультику це воно, по-перше, може переплутати, по-перше, тільки один час певний такий. По-друге, треба чекати, доки, щоб дійти до того, де хочеш подивитися, доки мультик буде йти. І по-третє, врахуйте, що це він рідко ходить, а книжку, якщо маєш, то тоді ще раз таки дуже часто можна читати. Його читацькі здібності не заважають і іншим захопленням. Дмитрик полюбляє грати в шахи, малює і танцює бальні танці. Та поміж тим зізнається, хоче стати письменником. То розумієте, наприклад, дивіться собі, що, наприклад, я написав книжку. Дивіться собі таке. Ну і що, це можна не тільки комусь там і якимось там книгарням її продати, чи щось там здати у книгарні, якісь там її копії. А це, розумієте, можна і самому її почитати. Якщо це треба написати таку книгу, таку дуже дорослу, то це треба, щоб вона трошки така серйозна була, де дітки серйозні становища, ну трошечки більше такого, що страху. Трошки більше, але не дуже багато. Добре, а якби дитяча? А якби це треба було тільки дитячу книжку, то тоді це треба, ніби щоб герої були дуже смішні, щоб в них не було якихось дуже страшних, поганих, недобрих становищ. Не треба, щоб таких вже ні, що аж волосся на голові створить стає. Не можна такого тоді писати. А у дорослих таки можна, але все рівно дуже рідко.
Працівники обласної бібліотеки для дітей дивуються. Потрібно поповнювати книжковий архів, адже усе, що в них було, хлопець уже прочитав. Якщо когось можна назвати справжнім читачем нашої бібліотеки, то, звичайно, нашого Дмитрика. Він читає в нас вже кілька років, з 5 років він прийшов до нас. Він дуже полюбляє читати твори українських авторів, грецьку міфологію і прочитав уже майже весь фонд нашої бібліотеки. Приємно те, що в читацькому щоденнику Дмитрика є не лише твори, які читають діти в його віці, а навіть і твори, які читають діти середнього шкільного віку та старшого. А нам залишається побажати Дмитрику веселих успіхів у написанні його першої цікавої книги. Доброго дня! Сьогодні ми вітаємо вас у маминій школі, і наразі ми сьогодні вам пропонуємо наступну спортхвилинку. Сьогодні я, Ліля Прощ, чемпіонка світу, разом зі своєю донечкою Настусею покажемо декілька комплексів вам вправ. Це можна робити з дітками як і 1 рік, 2, 3 і 5. Бажано, щоб це робили татусі, але нічого. Значить, є такий гарна така вправа, називається годинник. Дитинка на прямі ручки тримається, і батьки це. То, звичайно, Настуська трошки, як кажуть, трошки важкувата для нас, але для маленьких діток, коли це 2-3 рази, це дуже добра вправа. Отак. Таких повторів робимо 6-8 разів. Особливо добре це діткам, коли від 1 до 3 років. Наступна вправа у нас є така. Настуська показує цей і так само. От. Для маленьких ножки пряменькі, то все, так. І отакі, то 6-8 повторень робимо. От. Але для того, щоб це було паралельно, щоб не було викривлень, ми маємо таке саме зробити і на наступну ножку. Так само даємо, тримаємо ручки на землю. І так само. Настя, Настя, тихенько, спокійненько, так от. І отакі от вправи. От на сьогоднішній день отак от. Так, наступні вправи, особливо так для діточок, щоб Настуся присідає і дитинка починає стрибати. Космонавт такий присіла і стрибає. На носочки приземляється, знову присіла і знову на носочки випрямляється. Знову присідає і знову на носочки випрямляється. От. Наступна вправа така. Я стаю як кішечка, а Настуся грається в мишки. Вона перелазить через мене. Ходи, перелазиш через мене зверху. Спочатку вниз перелазить, я прогинаюся. Тобто це дуже добре, бо для батьків це вправа отак. А тепер так само нам потрібно ще і в другу сторону зробити. Знову батьки прогинаються кішечка, діти як мишка пролазять. Ось, мама прогинається, чи татусь. І дитина перелазить боком. Ось так от. Перелазить. Так, ще разочок, щоб всі побачили. Так. І мама перелазить. Тепер наступна вправа. Настуська лягає на животик. Лягає на живіт. Так, ручки разом впереді. Вперед ручки разом і вправи на гнучки. Тримаємо ручки рівнесенько і легенько така тримаємо рукою цей і так легесенько прогинаємо. І так само беремо за дві ножки з-під низу, тримаємо спинку і так само прогинаємо. І легесенько опускаємо. Знову так само беремо, спинаємо ручки, тримаємо спинку. От і так от прогинаємося. І так само. Отак от. Робимо. Тепер, щоб ще для батьків, цікаво так, що мами і тати, щоб від свої руки сили віджимання, значить дуже гарно. Є така вправа на віджимання. В той же час, що була гарна нагрузка, і дитині, особливо коли там 3 рочки, от вона теж їй цікаво. Лягаєш на мене на спинку. Лягаєш на животику на спинку. Так, ручками тримаєшся за мою шийку. Значить, якщо татусі, вони стають, віджимаються спокійненько. Ось. А якщо мами, стають на колінка, ножки піднімають і отак віджимаються. Так само. Ось так от. О. Так. Це дуже, по-перше, дуже
корисно, як і для батьків, і як і для дітей, а в той же час це дуже цікаво для дітей так само робити. Ну, дітки, якщо вміють вжиматися, то вони можуть і самі робити, але наразі поки що так от. Цей комплекс вправ, потрібні вправи робити по 6, 8, 10 разочків і, звичайно, чередувати з тими комплексами вправ, які ми вам даємо на наших передачах. Дорогі друзі, літній відпочинок – це найкраща пора для пам'ятних і гарних фото ваших діток. Надсилайте нам за адресою місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» у рубрику «Мамина радість». Чекаємо!